Ледь не перестріляла присутніх гостей. Депутат Каськів чистив взуття гуталіном на шару, а починаючи співоча зірка привселюдно зізналася, що спить зі своїм продюсером. Саме так святкує день народження дівчина Андрія Джиджули. Закрита вечірка та зіркове божевілля. Тільки для обраних. Це бачив лише ексклюзив та ви. Стала дівчина мама, ти прекрасна, як цвіток. Ти сісюня ще глоток. З такими поздоровленнями зустріла свій 21-й день народження друга половинка Андрія Джиджули, кохана Санта. Цього тижня він куди ж сьогодні без неї? Я думаю, ніхто не сумнівається, чому мене пригласили сюди, тому що десь двір в шоу-бізнес вся лежить. Ну, з натяком, що як Петро І відкрив вікно у Європу, Білик відкриває вікно у шоу-біз. А якщо хтось під ногами вештатиметься, усіх на мушку і бах! Гості пили, гуляли, гроші в казині спускали та тягли подарунки. Тільки презентувала дорогезний парфюм, а й провела Санті співочий майстер-клас. Ми будемо вместе, я знаю. Адже тепер і Джиджулина кохана подалася в співачки ось такою першою піснею. З продюсером Іра попередила одразу. Самое главное не работать ни с каким продюсером. Особенно с Никитиным. Начал раздевать, показывать все прелести. Та Санта широсердно зізналась, що зі своїм продюсером вже розраховується натурою. Я никогда не смогу сказать, что я не сплю со своим продюсером. Это моему стыду, потому что Андрей есть мой продюсер. Так, Джиджулей вирішив продюсувати свою Санту. Та від такого продюсування юна леді вже на 4-му місяці вагітності.